Україні рівно 8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Починаємо зі свіжих фронтових зведень. Попередньої доби ворог 7 разів відкривав вогонь по позиціях ЗСУ на Донбасі. Минулося без втрат, військові дали гідну відсіч ворогу. Біля Авдіївки супротивник атакував з підствольних гранатометів та стрілецької зброї. Неподалік Лебединського з великокаліберних кулеметів, а околиці Кримського окупанти накривали із мінометів 82-го калібру. За даними розвідки, наші армійці вогнем у відповідь поранили 3 бойовиків. Українські армійці і далі захищатимуть країну від російської агресії. Військо оснащене і модернізоване, заявив напередодні Петро Порошенко. За словами президента, бійці готові і до повномасштабного вторгнення. Для цього ми і будували ці 5 років армію. Для цього ми створили добре озброєну, добре навчену, добре замотивовану, добре одягнуту, добре нагодовану, але в першу чергу одної з найбільш ефективних армій на європейському континенті. І на сьогоднішній день, якщо агресор перейде до широкомасштабної агресії суходолом, ціна, яку агресор заплатить за ці безвідповідальні авантюристичні дії, значно зросте. Це буде і міць українських збройних сил, це буде і ставлення українського народу. Тиск на Росію посилять. Сполучені Штати разом з партнерами по НАТО вже наступного тижня планують оголосити про додаткові заходи впливу на Москву через агресію в Україні. Про це на слуханнях у Палаті представників Конгресу США заявив держсекретар Майк Помпео. Він також зазначив, що Вашингтон, цитую, «міг би робити більше з огляду на дії Кремля». Зокрема, йдеться про спроби впливати на українські вибори, щоб привести до влади своїх маріонеток. Ця загроза цілком реальна. Росія втручалася у президентські перегони тут, у Сполучених Штатах, а тепер намагається встрявати в українські вибори, щоб вплинути на формування нової влади. Кораблі НАТО здійснили перехід через Босфор та увійшли в Чорне море. У їхньому складі есмінець ВМС Нідерландів, а також іспанські і канадські фрегати. Відео поширили турецькі медіа. 1 квітня судна мають дістатися порту Одеси. Кораблі візьмуть участь у навчаннях «Морський щит» разом з українськими та грузинськими партнерами. Газова заправка, що спалахнула у Кропивницькому, працювала без дозволу на роботу. Про це повідомила місцева влада. Наразі там з'ясовують, як таке сталося. Тим часом у поліції відкрили кримінальне провадження через порушення правил під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Попередньо правоохоронці встановили, здетонувало через витік палива під час перекачування з автоцистерн. Нагадаю, рвонуло на заправці в середу ввечері 7 разів поспіль. Постраждали 4 людей – інженер станції, водій вантажівки та 2 рятувальників. Ми з Валерієм Петровичем і з начальником управління транспорту таких дозволів не давали. Про правомірність використання цієї земельної ділянки відповідними слідчими органами зараз проводиться досудове розслідування. Вони запити. І на запити буде відповідь. Земельна ділянка, під що вона надавалася, як вона експлуатувалася. Кір не відступає. Лише від початку року більш ніж утричі зросло число хворих у Миколаєві. Інфікуються здебільшого дорослі. Спалахи, недуги фіксують на підприємствах та в установах. Чи є шанси протистояти поширенню кору? Про це далі. Висока температура, запалення горла та висипка. Кір масово укладає на лікарняні ліжка дорослих. Від початку року в Миколаєві зареєстрували вже понад 500 випадків. На тиждень з'являється до 500 нових пацієнтів. Проте епідемії не оголошують. Сказати, чи є це епідемія, я не можу, тому що у мене немає, мені не делеговані на сьогоднішній день такі повноваження, щоб сказати, що то є епідемія. В свій час слово епідемія міг використати лише головний державний санітарний лікар. На сьогоднішній день такої інституції, як головний державний санітарний лікар, не існує. Статистику хворих переважно поповнює молодь. Фахівці кажуть, усе через те, що 20-30 років тому батьки масово відмовлялися від профілактичних щеплень. Покоління виросло і тепер у небезпеці і вони, і ті, хто поруч. Адже зник імунізований прошарок. За даними інфекціоністів, спалах відбувається кожні 10-15 років.
воздушно-капельным путем можно заразиться. То есть это если человек заболевший едет в транспорте, да, или там в супермаркете, ну, где люди у нас, места скопления людей, вот, какие-то концерты, мероприятия, если там есть заболевший человек в активном периоде, что в куре опасно, что становится заразным, он еще и до высыпания за несколько дней, и в среднем там 4, от 4 и выше, если это происходит с пневмонией, допустим, заболевание, усугубляється, тоді більш длительний заразний період. У Миколаєві спалахи кору зафіксували на 5 організаціях та підприємствах. А у дітей проблема торкнулася менше. Процент привитих у нас діти на сьогоднішній день составляє 89-92%. 95% – це вважається як би норма. Лікарі нагадують, єдиний спосіб уберегтися від недуги – зробити щеплення. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер» Миколаїв. Невдале пограбування на Тернопільщині. Двоє жителів села Шляхтинці обікрали місцеве підприємство, вибили в стіні діру, залізли всередині, а потім винесли два електродвигуни і комплектувальні до них. Із поцупленим злодії подалися на дорогу, щоб спіймати попутній транспорт. І за збігом обставин у машині, яку вони зупинили, їхали саме поліцейські. На Бориспільській трасі зіткнулося 15 машин. Автівки розкидало на 4 дорожні смуги. Постраждалих немає. На момент прибуття поліції більшість машин вже поїхала з місця аварії, а на кермувальників, які залишилися, склали протоколи. За однією з версій, автопригода могла трапитися через ожеледицю. Інша масштабна ДТП у Києві сталася на проспекті Лобановського. Водій БМВ перевищив швидкість і на зустрічні влетів у таксі. При цьому зачепив 3 інших автівки. Одна з них загорілася. Двох пасажирів шпиталізували. Щонайменше 16 людей загинули, ще 17 постраждали унаслідок масштабного вибуху в столиці Сомалі. Машина, начинена вибухівкою, рвонула біля готелю. Два ресторани поблизу та кілька припаркованих автівок знесло ударною хвилею. Поки що жодна з терористичних організацій не взяла на себе відповідальності. Раніше екстремістське угруповання «Аль-Шабаб», пов'язане з «Аль-Каїдою», уже влаштовувало теракт неподалік цього готелю. Радбез ООН ухвалив резолюцію проти фінансування тероризму. Організація закликає усі країни запровадити суворе покарання за такі злочини, а також вжити заходів щодо боротьби з тероризмом до міжнародних норм та законів у питанні прав людей і біженців. Україна була одним із співавторів резолюції. Нагадаю, з січня 2017 року Міжнародний суд ООН розглядає позов Києва проти Москви щодо порушення Міжнародної конвенції про заборону фінансування тероризму. Нове відкриття британських учених. Зоологи виявили, що малайські ведмеді здатні відтворювати міміку одне одного. Це незвичайне вміння, притаманне лише кільком видам на землі. Чим важливе відкриття? Дивімося далі. Ось така нібито звичайна гра малайських ведмедів змусила вчених із британського Портсмауса дійти неочікуваних висновків. Вивчаючи поведінку 22 клишоногих у малазійському заповіднику, дослідники переконалися, що ті вміють імітувати вираз обличчя одне одного, як і люди. Ми визначили, що малазійські ведмеді вміють перекривляти одне одного, дуже швидко переймаючи міміку. Коли один із ведмедів, приміром, показує якусь гримасу під час гри, інший реагує так само. Ведмеді можуть, зокрема, рухати носом та морщити обличчя. Утім, таке трапляється лише тоді, коли вони в компанії. Наодинці тварини майже ніколи не роблять гримас. Отже, таке імітування можна вважати одним із видів спілкування. Така просунута комунікація неабияк здивувала вчених, адже малайські ведмеді полюбляють самотність. Ми не можемо стверджувати, що ведмеді здатні відчувати емоції одне одного, але ми можемо сказати, що деякі елементи емпатії, однієї з ключових здатностей людини, десь глибоко закладені і в савцях, і, зокрема, в малайських ведмедях. Ми віримо, що це не просто пересічне вміння, яке можна виявити в різних савців. Та дуже важливо досліджувати дедалі більше тварин-неприматів, щоб з'ясувати, чи є в них ознаки такої складної поведінки. Донині вважали, що мімікою такого рівня володіють лише горили та люди. Щось примітивніше притаманне орангутанам, двом видам мавп та домашнім собакам. Але малайські ведмеді з ними ніяк не споріднені, тож виявити таку здатність у них для вчених стало великою несподіванкою. Віталія Кушмурук, новини телеканал «Інтер». Це вся інформація у цьому випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з «Інтером».